До чого дійшов прогрес? До Верховної Ради. Там нарешті запрацювала система сенсорного голосування, яку встановили ще у 2008 році. Тож тепер епоха кнопкодавства має лишитися у минулому. Утім, дехто із нардепів вже спробував обдурити і нову систему. Чи вдалося, бачила Ірина Розова. Голосуй за себе і за того сусіда. Більше таке у Верховній Раді не працює. Крапку кнопкодавству поставила технічна революція. Що, друзі, в нас нарешті побороли кнопкодавство. А секрет у сенсорі. Щоб проголосувати, потрібні одночасно дві руки. Бачите, засвітилися червоним. І тоді можна натиснути зелену, або жовту, або червону. І поки не закінчилися час для голосування, відпускати сенсорну кнопку не можна. І щоб не схибити першого дня пленарного тижня, депутати навіть прийшли на 15 хвилин раніше. Опановували нову систему і тренувалися. Щоправда, наука далася нелегко. Цілих 15 спроб знадобилося лише для того, щоб зареєструватися. Натискаєте сенсор. Давайте ще раз. Давайте. Не відпускайте кнопку. Тримайте до кінця, будь ласка. Працює? Бачите? Нестор Іванович, ви не відпускайте. Руки повинні бути зайняті. І бачили, і тиснули, і навіть намагалися обдурити сенсор. По суті, новація зовсім не нова, а забута на цілих 10 років давня система голосування. Чому в Рада 3 стільки років не використовували сенсор? І чому згадали про нього тільки зараз? Офіційних версій немає, але в кулуарах припускають. Причиною того, що пан Разумков саме зараз вів його в експлуатацію, є протиріччя всередині фракції «Слуга народу». Є розмови про те, що потрібно міняти спікера. І існування такого обладнання має зробити необхідним постійну фізичну присутність всіх членів такого хиткої більшості в залі. Це технічно робить кнопкодавство неможливим взагалі. І щоб сенсор запрацював, знадобилося півтора місяця. У програмі просто виправили помилки. До слова, таку ж сенсорну систему, але сучаснішу. Її версію Рада 4 вже сьомий рік використовують у Київраді. Днями навіть мер Києва Віталій Кличко дав майстер-клас Дмитру Разумкову. І та система зараз працюють однаково. Рада 4 просто є більш інформативною. Там кольорове табло, там більше інформації, вона зручніша. Бо те, що стоїть в цьому залі, це, вибачте, Nokia 11.2.0 в часи айфонів. Та чекануть у лету тепер кнопкодавні скандали. Найгучніший останній відбувся наприкінці минулого року. Тоді міністром науки і освіти призначали Сергія Шкарлета. За його кандидатуру голосували депутати, яких навіть не було в залі. Про це тоді заявили в «Голосі». Та все, що не робиться, на краще. Сьогодні на знак подяки фракція Шкарлету відправила квіти. Ми відправляємо цей букет квітів так званому міністру освіти і науки України Сергію Шкарлету з подякою за неоціненний внесок в розвиток парламентаризму в Україні. Якби не голосування за Сергія Шкарлета, то ніколи б в цьому скликанні парламенту ми би не побачили зміни щодо процедури голосування. За всю історію незалежності до відповідальності за кнопкодавство не притягли жодного депутата. І лише цього року вперше прокуратура вручила підозру нардепові Владиславу Поляку за неособисте голосування поправок до законопроєкту про ринок землі. Та чи дійде до суду? Ірина Розова, Анна Камінєва, Ксенія Бревіненко, Василь Міновщиков та Сергій Коваль. Подробиці телеканал «Інтер».